до такого рівня, що людина з таким рівнем інтелекту може очолювати нашу державу, а прем'єр-міністр Азаров може очолювати уряд. Значить, проблема в цілому українському організму. Значить, люстрації потребують більшість країни. А люстрація – це люстра, яка проливає світло на кожного з нас. Тобто, вміємо бути жорсткими до самих себе, в першу чергу. А ми, зазвичай, для себе буваємо адвокатами, а для когось – прокурорами. А треба бути і прокурорами, і адвокатами одночасно. Тоді ми будемо з себе будувати сильні індивідуальності. Мені здається, що в українській політиці сьогодні, власне, є брак сильних яскравих індивідуальностей і сильних яскравих особистостей. А щоб це було, треба постійно над собою працювати. Працювати над своїм внутрішнім світом. Моральним, інтелектуальним. Ну і треба пам'ятати про найважливіше. Або ти з Господом, або ти супроти нього. А ми часом втрачаємо цей зв'язок з абсолютною силою. Нам здається, що ми керуємо світом. А ми не керуємо світом. Ми не вміємо дати раду з собою. Якщо зуміємо дати раду з собою, як ті, які прийшли в політику, то матимемо право іти цією дорогою. А це дуже швидко ми побачимо.